Отже, жив та був у ритмі один чоловік. Вічно шукав пригоди на голову. Зазвичай його голова була в хмарах, тому часто бачив золото в волові. Не бачив людей наскрізь, а не людей бачив. Думали жарти, чекали невірний крок. А він щільно спостерігав, мітив наче з неба дістати побільше зірок. І якось вольяжно, інтелігентно, вітрилами думав безсонних ночах розкинуться ширше завдяки штормам, які він бачив в зелених очах. І кожний раз, новий шторм проходячи, нагадував, що ритм то є панацея. Змісти з хмар різних тих діставав, і з'являлась ні. Не проблема, ідея. І він наче словами у танці мовив свій потік фантазій бушуючий. Спитаєте, як його називали? Його називали «Вічно танцюючий».